На пікет під міською радою в Кропивницькому сьогодні вийшли продавці, що торгують у палатках біля колгоспного ринку. Зібралася майже сотня людей, вимагали дозволити їм працювати. Діти кормити треба, що там? Дома сидіти хто буде? Вони працюють, а ми не будемо працювати, що ли? Працювати ринкам із дотриманням карантинних вимог міська рада дозволила ще з 12 травня. Проте рішення не стосувалося продавців, які реалізовують товар поза його межами. Нам нема за що жити, нема чим дітей кормити. Елементарне, ми вийшли по цій причині. Сидіть вдома, це не вихід. Позичаємо долги, беремо кредити, заплатимо дуже великі проценти. Ми вже в долгах, я не знаю, як вижити. І що завтра буде, післязавтра, що нас всіх чекає? До людей вийшов очільник міста Андрій Райкович. Зустрітися з ініціативною групою від мітингувальників запропонував о 16:00. 215 кімната, і ми там поспілкуємося, а до цього періоду запросять профільних спеціалістів, які будуть конкретно відповідати на питання і озвучувати причини, чого комусь можна, а комусь не можна. Попри дощ, продавці вирішили не розходитися і чекати перемовин під міською радою. О 1-й годині декількох продавців запросили поспілкуватися до міської ради. Дане питання після обговорювання було прийнято одноголосно щодо відкриття даного метро містечка за умови виконання усіх санітарних норм та протипандемічних заходів. З завтрашнього дня вони відкриваються, ми комісійно виїжджаємо, якщо будуть зауваження, то надамо часом для виправлення. Як продавці дотримуватимуться карантинних заходів, комісія міської ради перевірить уже завтра. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.